Година, час новин на АТР. Ви дивитеся «Заман», 24 січня, 1427 день анексії Криму. Студія Ескандер Маметов. Російсько-окупаційна влада проводить цілеспрямовану політику витіснення з Криму корінного населення. Про це йдеться у виступі повноваженого президента у справах кримсько-татарського народу Мустафи Джемілєва, яке було підготовлено до сесії ПАРЄ, і текст якого було опубліковано на Фейсбук-сторінці лідера кримсько-татарського народу. Дані про переміщення населення ретельно засекречені окупаційною владою, але аналіз навіть відкритих джерел свідчить про переміщення в Крим за 4 роки окупації від 500 тисяч мінімум до 1 мільйона своїх громадян. Подібні дії, як відомо, відповідно до Женевської конвенції серпня 1949 року, відносять до розгляду військових злочинів. Припинити військову агресію проти України та гарантувати повагу прав людини та безпеку людей, що живуть на території анексованого Криму. Таку резолюцію напередодні ухвалила парламентська асамблея Ради Європи. За документ проголосували 56 депутатів, 10 утрималося, проти жоден не проголосував. Зокрема, ПАРЄ закликає окупантів звільнити усіх українських заручників, гарантувати повагу прав людини на окупованому півострові. Окрім того, асамблея закликає використати свій вплив на бойовиків на Донбасі, аби вони звільнили усіх заручників та припинити фінансову та військову підтримку, надану незаконним збройним угрупованням Донеччини і Луганщини. Чому українські військові не відкривали вогонь у відповідь 2014 року під час анексії Криму? Про це сьогодні розповідав під час судового засідання у справі держзради президента-втікача Віктора Януковича спікер парламенту Андрій Парубій. За його словами, посли інших держав зверталися до уряду України з проханням не відповідати силою на збройну агресію Росії. Мовляв, Україна мала покластися на зусилля світової спільноти. Що ще говорив голова Верховної Ради, розкаже мій колега Віктор Пономарьов. Вікторе, вітаю, тобі слово. Тут в Оболонському суді продовжується розгляд справи Віктора Януковича. Вже допитали спікера Верховної Ради Андрія Парубія. Сторону обвинувачення задовольнили покази свідка. Він підтвердив, що Росія є агресором, а Янукович скоїв державну зраду та сприяв зміні кордонів України. Про це сказав прокурор військової прокуратури Руслан Кравченко. А на думку адвокатів Януковича, саме дії Парубія та влада, яка прийшла до влади після подій Майдану, винна у втраті Криму. За його словами, у Януковича не було можливості контролювати події в Україні та в Криму. Прошу пряму мову Віталія Сердюка, адвоката Віктора Януковича. Вся відповідальність за події в Криму лежить виключно на людях, які на той час керували країною. Ці люди, в тому числі Андрій Парубій, дуже гарно це розуміють. Ці люди розуміють, що цю відповідальність треба перекласти на плечі інших, в тому числі на плечі Віктора Януковича, який на той момент не мав через відставку всіх силових міністрів, не мав можливості контролювати ситуацію. У свою чергу Андрій Парубій сказав, що підготовка російської агресії почалася ще у 2012 році. Були створені агентурні мережі російськими спецслужбами. Як наслідок розпочалося вторгнення Росії до України та анексія Криму. Прошу пряму мову Андрія Парубія. Я вважаю, що, на жаль, в тому числі і завдяки керівництву Януковича довший час вся територія України, а особливо Крим і південний захід України, перебували під дуже жорстким інформаційним пресом Російської Федерації і також, як я вже зазначав, і діяльністю російських спецслужб. І, на жаль, Янукович не тільки не перешкоджав, а не виконуючи свої обов'язки президента, часто сприяв цьому фактору. Власне, зараз продовжується допит свідків. Безпосередньо зараз допитують Дмитра Кушнирука, постійного представника України в ООН на той час. І також сьогодні планують допитати екс-голову Ради міністрів Автономної Республіки Крим Анатолія Могильова. Ми продовжуємо залишатися тут в Оболонському суді. Розкажемо більше у наступних випусках. Дякую. Це був Віктор Пономарьов з Оболонського райсуду, де відбувається засідання про держзраду Віктора Януковича.
Романа Сущенка залишили під вартою. Московський міський суд відхилив клопотання захисту українського журналіста. Його адвокат Марк Фейгін просив суд змінити запобіжний захід для журналіста з утримання під вартою на домашній арешт. 20 жовтня так зване російське правосуддя завершило слідство у справі Романа Сущенка. Прокурори вважають, що в 10 томах вони довели факт шпигунства журналіста проти Росії на користь України. Власного кореспондента Укрінформ у Франції Романа Сущенка затримали у позаминулому році, 30 вересня, у Москві, куди він прибув з приватною поїздкою. А за версією слідства, журналіст працював на управління розвідки Українського міністерства оборони. За це журналісту загрожує до 20 років ув'язнення. На сьогоднішнє рішення суду адвокат завтра подасть апеляцію. Да, это прогнозировалось. Следствию необходимо эти 2 месяца до 30 марта, на которые продлено его содержание под стражей Сущенко, для окончания дела, передачи дела в суд. Прогнозируемость этого решения компенсируется возможностью политического обсуждения, какой-то конфиденциальной дискуссии, которая, безусловно, идет относительно освобождения Романа. И поэтому не судебное решение освободит Романа, а все-таки политические договоренности. Це зумовлено тим, що ще не з усіма документами і взагалі цими томами по справі ознайомилися, і тому, власне, суд вирішив продовжити ще на 2 місяці тримання під вартою. Тому, скоріше за все, як сам розповідав адвокат, що, можливо, у лютому почнуться засідання. Скоріше за все, те, що його батька визнають винним. Тобто тут, власне, немає чого іншого очікувати, оскільки немає взагалі віри в якесь правосуддя. У Ростові-на-Дону відбувся попереднє судове засідання у Ялтинській справі про тероризм. Так званий суддя ухвалив рішення про перевод 2 фігурантів справи, а саме Еміру Сінакоку і Мусліма Алієва, в окремий ізолятор тимчасового тримання. Не там, де отримують ще 4 фігурантів цієї справи. Крім того, суддя відхилив 3 клопотання захисту, зокрема на виключення з процесу адвокатів-дублерів за призначенням. Та відмовив повернути розгляд справи у Крим. Наступне засідання заплановане на 31 січня, а захист очікує, що окупаційний суд зачитає обвинувальний акт. 6 фігурантів цієї справи звинувачують у причетності до забороненої в Росії організації Хізбут Тахрір. Были заявлены ходатайства об исключении ряда доказательств, экспертиз, которые составлены с нарушением закона, где эксперты не имеют соответствующей квалификации, что очень сильно усложняет защиту, посещение родными на свидания, адвокатами в СИЗО. Наши подзащитные, когда они находятся здесь, в Ростове, за 600-700 километров, то есть от места нахождения родственников и адвокатов. Рефата Алієва, Арсена Джапарова, Еміру Сінакоку, Мусліма Алієва, Інвера Бакірова і Вадима Сірука звинувачують у тероризмі у причетності до забороненої в Росії організації Хізбут Тахрір. 6 фігурантів справи затримали в окупованому Криму та етапували до Ростова-на-Дону. Кримський адвокат відвідав фігуранта Бахчисарайської справи про тероризм, якого отримують у божевільні. Мамед Мамбетов розповів, що його підзахисного Сейрана Салієва примусово доправили у Кримський республіканський клінічний психіатричний диспансер на судову психіатричну експертизу. Повідомлення про шпиталізацію до божевільні Сейрана Салієва та Сервера Закир'яєва, ще одного фігуранта цієї справи, з'явилося в неділю. Состояние его удовлетворительное. Естественно, он не в восторге от того, что его поместили в данное учреждение. Считает, что его нахождение здесь унижает его достоинство. Тем не менее, жалоб по отношению к персоналу у него нет. Абсолютно не было никакой необходимости для того, чтобы нужно было помещать моего подзащитного в данное учреждение. Тем более не было никаких для этого показателей. Сейран Салієв – один з 6 фігурантів Бахчисарайської справи про тероризм. Їх заарештували в жовтні. Торік Тимура Ібрагімова, Марлана Асанова, Мамета Белялова, Сейрана Салієва, Сервера Закир'яєва і Ернеста Аметова звинувачують у причетності до забороненої в Росії організації Хізбут Тахрір. Апеляційну скаргу Рустема Османова розглянув окупаційний Верховний суд Криму. Суд не задовольнив клопотання захисту. На засіданні Рустем Османов хотів оскаржити 10-тисячний штраф. Його присудив сплатити так званий Бахчисарайський суд 11 грудня. Тоді Рустема Османова визнали винним у адміністративній справі. Він начебто брав участь у несанкціонованому мітингу торік, 13 квітня. Тоді кримські татари прийшли підтримати Сейдамета Мустафаєва, вдома в якого окупанти проводили обшук.
Але згодом окупаційні силовики звинуватили Османова в тому, що він перешкоджав виїзду машин та проходу людей. В отношении моего доверителя фактически органами охраны правопорядка не было собрано достаточно материала. Суд никоим образом не отреагировал на доводы, приведенные в апелляционной жалобе, оставил решение суда первой инстанции о назначении штрафов 10 тысяч рублей в отношении моего доверителя без изменений. Ну, дальше будем оспаривать это ЕСПЧ. Наразі це всі новини. Аби знати більше, дивіться наступний випуск «Заман кримсько-татарської» з Мавілем Мухтаровою менш ніж за годину. А просто зараз ефір продовжить програма «Бугунь» із Олегом Борисовим. Будьте з нами.